Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. Депутати міської ради прийняли зміни до бюджету Тернополя на 2019 рік. Більше 25 мільйонів гривень, які були передбачені, для Тернопільського палацу спорту. Направили на заклади освіти міста більше 23 мільйонів і заклади охорони здоров'я більше 2 мільйонів гривень. На придбання інсуліну виділили 1 мільйон гривень. Також сьогодні на 35-й сесії міської ради 7-го скликання перейменували вулицю Проектну на вулицю імені заслуженого майстра спорту України Андрія Пушкаря. На сесії були присутні 39 депутатів із 42. Більше – далі у сюжеті. Сесія міської ради розпочалася о 9-й годині. Депутат від фракції блоку Петра Порошенка Тарас Білан запропонував внести в порядок денний проект рішення про звільнення з посади секретаря Тернопільської міськради Віктора Шумади. Будь-який депутат має право з голосу внести будь-які проекти рішення. Це перше. Друге, хто пояснює до проекту рішення, дозволь пояснити цю записку, згідно якої говорить, що даний проект рішення був зданий ще 17.04 Тернопільської міської ради, і на виконання мого депутатського звернення секретаря міської ради не було вчинено відповідних дій для відповідного проходження процедури. Третій раз пояснюю. Є регламент і є закон, який чітко визначає, яке рішення буде ставитися на голосування. Ваша пропозиція не відповідає ні регламенту, ні закону. Також Тарас Білан запропонував внести в порядок проект рішення про заборону забудови парку Тараса Шевченка. Про заборону знищення парку імені Тараса Шевченка під приводом облаштування рекреаційно-відпочинкового комплексу біля озера на дорозі Тернопільського ставу. Поясню для тих всіх, хто вирішив пропіаритися на даній темі. Вчора на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про скасування даної несанкційної угоди і припинення будь-яких робіт. На сесію міської ради прийшли тернополяни, які мешкають в будинках на вулиці Білогірській. Вони висловилися проти будівництва багатоповерхівки на цій вулиці. Минулої сесії ми зверталися до вас на рахунок будівництва на нашій вулиці 9-поверхового багатоквартирного будинку. Вчора ми донесли пану Ігорішніму ще одне клопотання, щоб він знову провів позапланову перевірку, так як належиться. Тому що якщо містобудівні умови зупинені, значить там є порушення. Якщо вважаєте, що яке заведеться будівництво незаконне, будь ласка, звертайтеся, хай роблять, дайте договори, хай роблять перевірки. Якщо б довести контролюючий орган, тільки довести, про те, що законно чи незаконно. А то коли у вас будували поруч 13 будинків, цілий квартал, все було законно. А коли повесили один будинок, у вас зразу маса запитань виявилася. Дуже дивно. Під час сесії внесли зміни до бюджету міста на 2019 рік. За це проголосували 27 депутатів. Кошти із палацу спорту в сумі 23,4 мільйона гривень спрямовуються на заклади освіти. Це кошти палацу спорту також 2,2 мільйона гривень спрямовуються на охорону здоров'я. Ви сказали, 23 мільйони збирається з потрібного комплексу. На питання, скільки там кошти вважається? 48 і 3 мінус 23,20. За рахунок коштів резервного фонду, це сума 3,9 мільйона гривень, направляються кошти на придбання інсуліну мільйон гривень. Також на сесії перейменували одну з вулиць Тернополя. На ваш розгляд пропонується проект рішення про присвоєння вулиці Проектна 209 в житловому районі Південний назву Андрія Пушкаря. Дана вулиця знаходиться, ви знаєте, в районі новоствореного мікрорайону, який виділявся для воїнів АТО. Це частинка мікрорайону великого району Південний. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Експерти Київського науково-дослідного інституту судової експертизи сьогодні вимірювали площу забудови соціального спортивного центру «Вулична академія», яку споруджують в Парку національного відродження в Тернополі. Дослідження проводили через клопотання позивачкою у справі проти забудови парку Юлії Мамчак. Обирав експертів Тернопільський господарський суд. Як проводили заміри, бачила наша кореспондентка Соломія Струс. Ми зараз на території Парку національного відродження біля вулиці 15 квітня. Тут будують вуличну академію. Зараз приїхали експерти із Києва, вони заміряють розміри цієї будівлі. Це майбутній соціально-спортивний центр «Вулична академія». Представників забудовника на місці немає. Експерти Київського науково-дослідного інституту судової експертизи визначають координати будівельного майданчика за допомогою електронного тахеометра. Фотографують територію і знімають зверху за допомогою дрона.
Чи законна ця забудова та чи є порушення при будівництві, експерти не скажуть, розповідає заступник завідувача відділу досліджень з питань землеустрою та оцінки земель Юрій Бікус. Вони визначають координати меж будівлі та будівельного майданчика. Визначили межі будівельного майданчика і будемо визначати межі плями забудови об'єкту, який будується. Коли будуть результати, не знає, каже Юрій Бікус. Які висновки будуть, невідомо, тому що зараз не можна зробити. Це треба буде обробити дані відповідної програми забезпечення по сроках. У нас дуже велика завантаженість, теж не можу сказати, коли вони будуть. Оплачувала дослідження судових експертів згідно із постановою суду позивач у справі проти будівництва вуличної академії в парку Національного відродження Юлія Мамчак. За її словами, це коштувало більше 25 тисяч гривень. Тому ми клопотали в суду призначення експертизи з переліком питань. Ми попросили чотири питання, на які мають дати відповідь експерти. Перше, чи відповідає будівництво проектній документації? Друге, чи відповідає проектна документація цільовому призначенню землі? Третє, чи відповідає оформлення документів їхнім вимогам законодавства щодо містобудівної документації? І четверте, чи відповідає по факту збудований об'єкт тому, що вказано в документах? Те, що позивач Юлія Мамчак має оплатити експертизу проекту землеустрою, про яку вона клопотала, суд визначив 16 квітня цього року. Будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» у парку Національного відродження почали 10 жовтня 2017 року. За проектом площа забудови понад 758 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. 13 жовтня створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займалася організацією акцій протесту. Головою обрали тернополянку Юлію Мамчак. 9 жовтня Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову вуличної академії у парку Національного відродження. 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Результати досліджень експерти мають відправити в Тернопільський господарський суд. Після цього суддя призначить чергове засідання. Суддя Надія Бурда перенесла підготовче засідання у справі про передачу приміщення тернопільської аптеки номер 78, що на Руській, на баланс обласної ради. На сьогоднішньому засіданні у Тернопільському господарському суді побувала і наша кореспондентка Анжела Шова. Вона розповість більше. З клопотанням перенести підготовче слухання у справі до суду звернулася представник відповідача Тернопільської міської ради Аліна Сухарська. З урахуванням того, що мною лише вчора було отримано пояснення Тернопільської обласної ради, і для забезпечення можливості надати свої заперечення на це пояснення від 29.05.19 номер 07/573, прошу суд для дотримання принципу змагальності та рівності сторін відкласти підготовче провадження в межах строків, які передбачені статтею 177 ПК України. Представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган та представник третьої сторони, керівник Тернопільської обласної аптеки номер 78 Ольга Жаруха, не заперечували. Дякую. Суддя у справі Надія Бурда сказала. Клопотання по результатах даного судового засідання, враховуючи подане відповідачем два клопотання, так і незаперечення зі сторони наявних представників інших учасників судового процесу, в даному судовому засіданні суд виносить протокольну ухвалу про задоволення клопотання відповідача 2 і відповідно про відкладення підготовчого судового засідання. Наступне підготовче засідання у цій справі суддя Надія Бурда призначила на 12 годину 13 червня. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме в приміщенні, що на Руській, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки.
21 лютого Тернопільська обласна рада звернулася до господарського суду області з позовом до відповідачів міської ради і виконавчого комітету Тернопільської міськради. Позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Провадження відкрили 18 березня. І на цьому у мене все. З оновленим підсумковим випуском новин чекатиме вас тут о 19 годині. Залишайтеся із нами.